У сервісному центрі пенсійного фонду в Ужгороді спокійно і без ажіотажу. Люди, згідно електронної черги, підходять до віконечка для консультації з фахівцями. Наразі найбільше звернень щодо субсидій у неопалювальний період. За день у середньому з десяток людей. Здаю документ. З субсидією проблема дуже велика. Запретили субсидії, говорю вам, як я. А зараз заставляють мене робити нові документи, розумієте? Потрібна на все субсидія. Що, з пенсії 4 тисячі? За 42 роки стажа? Житлові субсидії на неопалювальний сезон, а це з 1 травня по 30 вересня, більшості одержувачів буде призначено автоматично. За умови, що дані про майновий стан чи склад домогосподарства не змінилися. Інакше про зміни субсидіанти повинні повідомити протягом місяця. Люди звертаються щоденно, подають заяви. Заяви також можуть подаватися через пошту, через портал пенсійного фонду. Заяви, роботи в нас є багато. Проте деяким категоріям громадян доведеться подати заповнені належним чином документи, нові заяву і декларацію. Домогосподарства, яких є внутрішньопереміщені особи, це члени домогосподарства, які орендують житлові приміщення та сплачують за комунальні послуги. Також це є домогосподарство, в яких кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж дійсно кількість зареєстрованих громадян. Звертаються за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та річного пічного побутового опалення. Тобто ці домогосподарства також мають подавати заяву, але от такій категорії громадян це один раз в році призначається ця виплата. Також виключно на підставі звернення громадянина надається житлова субсидія на неопалювальний сезон у випадку нульової субсидії під час опалювального періоду. Якщо в опалювальний сезон розмір плати за ЖКХ, внеску платежу на оплату витрат на управління будинком, а також обслуговування не перевищував обсягу обов'язкового відсотку платежу, така субсидія складала нуль. Тому таким громадянам, в яких було на опалювальний, наприклад, період нульова субсидія, вона була призначена, але в нульовому розмірі треба теж обов'язково подати заяву і декларацію. У травні за квітень профінансовано субсидії майже 28 тисячам дворогосподарств краю на загальну суму майже 2 мільйони гривень.